російські війська цілеспрямовано запускали по Умані іранські дрони камікадзе «Шахет-136», щоб атакувати євреїв-хасидів, які приїхали відзначати свято Рож-Гашана. Про це виданню «Бабель» повідомили джерела у спецслужбах. За їхніми даними, за останні кілька днів на півдні України Збройні сили збили понад 10 «Шахет-136». Частину цих дронів запустили з території окупованого Криму та скерували на Умань. Росіяни хотіли поцілити в релігійні об'єкти хасидів із великим скупченням людей. Заплановані терористичні акти саме проти громадян Ізраїлю – це одна з умов передачі Іраном дронів Росії. Як відомо, це не перший приклад співробітництва двох терористичних країн. Не так давно в Ірані збили український цивільний літак, начебто через помилку. Але за цим випадком проглядаються інтереси Кремля, заявили у спецслужбах.